Людям, які живуть на одну зарплату чи пенсію, доводиться виживати. Однак, аби вижити, харчуватися все одно треба. А що робити, якщо продукти вже стали недоступними? Всі продукти подорожали. Нашу пенсію не вистачає, не можеш прожити. Високі, звісно, високі. І з нашими зарплатами дуже високі. 1300 – то мінімально, за яке то на ціни, що то виходить. Люди невдоволені та занепокоєні і навіть обурені черговим здорожчанням продуктів харчування. Ціни на овочі та фрукти у цілому в Україні прирівнюють до польських. А от м'ясо та гречка взагалі стали справжнім делікатесом. Що ж буде далі? Залишається тільки здогадуватися. До долара все залежить, дуже багато. Прирівнює до долара, так? Так, звичайно. З початку літа м'ясо виросло в ціні приблизно гривень на 50, мінімум. Деякі види м'яса навіть на 100 гривень виросло. М'ясо мучне, овочі раніше такі не були дорогі, як тепер. Втричі виросло. Як ми раніше брали по 2,50 помідора, а тепер 18-20 гривень. Я думаю, дуже дорого. Крупа подорожали, але не настільки, як м'ясо і мучне. До прикладу, літр молока у супермаркеті можна купити за 20 гривень і вище, залежно від виробника. На ринку ж від бабусь – за 18, півтори літра. Одне яйце зараз коштує більше 2 гривень. Цукор мінімум вартує 15 гривень за кілограм на базарі. У магазинах ціна коливається, однак перевищує 18 гривень за пачку у 900 грам. Рис на ринку від 15 до 30. У супермаркетах від 20 до 35. Ринкова ціна на гречку – 30 гривень, у магазині від 25 гривень до 50. Окремі покупці кажуть, іноді в магазинах можна знайти ціни дешевші, ніж на ринку. Якщо комунальні, все не дуже. У магазині буває ще найдешево і так, і на ринку. Треба шукати. Дуже багато десь на ринку дешевше якісь продукти, якісь по магазинам дешевші продукти. У магазині не дуже, але відрізняються. Наприкінці літа експерти запевняли, що цінової межі не досягнуто. Звідси черговий стрибок цін та інфляція восени. За їх прогнозами, виросте комуналка. Через вартість палива і газу подорожчає проїзд, одяг і взуття додадуть ще 25%, а продукти – і всі 50%. Дорого. По наших зарплатах, по цих українських, дорого дуже. Як пенсія піднімається, так і продукти піднімаються. Експертами також доведено. Сьогодні середньостатистична українська родина витрачає щонайменше від 50 до 55% доходу на продукти харчування. Малозабезпечені сім'ї проїдають 80% місячного заробітку. Якщо порівнювати з європейцями, адже ціни у нас як у Польщі, то їм вистачає на харчування 12-18% прибутку. Це означає, що українці фактично виживають. Лише на хліб з початку року ціна виросла на 15%.